В селищі Ясіня відкриє другий в області дієцентр. Дієцентр – це місце, де за один візит ви зможете розв'язати одразу кілька питань. Відвідувачі зможуть отримати в центрі соціальні, земельні та інші послуги, консультації щодо бізнесу тощо. В сучасному просторі також буде місце для приймання громадян головою територіальної громади та конференц-зал. Як повідомляють у Закарпатській ОДА, проєктно-кошторисна документація на об'єкт вже готова. А на Закарпатті відбувся вже четвертий чемпіонат катання на лаврах. Цього року чемпіонат став наймасовішим. Участь у змаганнях зголосилися взяти 25 учасників. Дійство на найдовшій гірськолижній трасі України. Замість лиж учасники вхопили тазики, тобто лаври, і рушили згори по одному чи парами. Мої колеги вже знають імена переможців.